Итак, друзья, тема сегодняшней проповеди звучит наступным чином. Прості поради для щасливих відносин. Ви знаєте, я вірю, що церква, вона в церкві все має бути просто. З Богом насправді, якщо ви, ну, якби ви так замислилися, то з Богом насправді все дуже просто. Бог знає, що ми грішні, він дає свого єдиного сина. Син помирає, будучи праведним, він помирає за наші гріхи на хресті, і ми приймаємо вірою це прощення. Скажіть, будь ласка, що може бути ще простішим? Все просто. Якщо Біблія говорить нам, якщо ти хочеш мати друзів, що ти маєш робити? Будь сам дружелюбним. Друзі, все просто. Якщо ти хочеш мати, якщо ти хочеш, щоб твої діти вирісли нормальними, щоб вони зросли нормальними абсолютно, треба з дитинства, чому їх навчати? Правильним принципом, Слову Божому. Все дуже просто. Так, виконати іноді буває складно, але в принципі все дуже просто. Так от, друзі, так само стосовно і сім'ї, відносно сім'ї. В сім'ї, в принципі, все досить нескладно. І сьогодні я б хотів поділитися з вами простими, дійсно простими принципами, чотирма простими порадами відносно того, як збудувати дійсно гарні, благословенні відносини в сім'ї. І так, давайте почнемо з вами. Книга «Буття», другий розділ. Книга «Буття», другий розділ, 18 вірш. Всім відоме, до речі, місце з Біблії. «І сказав Господь Бог, недобре, щоб бути чоловіку самотнім». Хочу наголосити, друзі, складнощі перекладу. Чоловіку тут не обов'язково чоловікові, розумієте, да? Тобто мужчині. Не обов'язково це йдеться про чоловічий род. Чоловікові, друзі, це взагалі, загалом, тобто створінню Божому, тому, кого Бог створив людиною. Скажіть, будь ласка, підніміть руки, хто тут є люди? Людина, ви людина. Бачите, всі піднімають, і чоловіки, і жінки. Тому, друзі, тут йдеться про кого? Про людину. Так от, і сказав Господь Бог, недобре, щоб бути чоловіку самотнім, створю йому поміч, подібну до нього. Створю йому поміч, подібну до нього. І ще одне місце давайте прочитаємо. Еклесіаст, 4 розділ, 9 вірш. Книга Еклесіаста. Тут написані такі слова. Краще, прочитайте, будь ласка, зі мною. Краще. Давайте тепер гучно так. Краще, як одному, бо мають хорошу заплату за труд свій. В іншому перекладі сказано, що вони мають благословіння від спільного свого труда. Вони матимуть благословіння від спільного труда. І це благословіння, друзі, не тільки про діточок. Це благословіння не тільки про якісь збудовані там хатки, квартири або ще що, або про машини куплені разом. Ні, друзі. Благословіння для Бога, все це, те, що, про що я сказав, це не є благословіння, це є просто додаток. А благословіння, друзі, це є нагорода, про яку ми сьогодні співали під час поклоніння, золотий вінець. Золотий вінець. Є різні, хто не знає, друзі, є різні вінці, якими Господь, він коронуватиме кожного з тих, хто прийде до нього на небеса. Тих, хто був вірним йому, це буде один вінець. Тих, хто іншим людям проповідував про Христа, буде інший вінець. Тих, хто встояв в істині, це буде ще один вінець, друзі, і так далі, і так далі, і так далі. Є багато нагород, якими Бог хоче коронувати, він хоче нагородити кожного з своїх дітей, діточок. Так от, друзі, що ми бачимо тут? Ми бачимо, що Бог створив сім'ю. Ми знаємо вже це, да? Бог створив сім'ю. І як бачимо з цих місць з Біблії, ми бачимо, друзі, що він бачить в цьому сенс і користь. Сенс. Для Бога сім'я, вона має сенс. Амінь? Тобто вона не просто так, знаєте, сидів такий Бог, щоб зробити, а зроблю я коника. А потім, знаєте, йому стало так сумно, сидів, думає, щоб ще зробити, от не знаю що, о, зроблю сім'ю. Ні, друзі, ми бачимо, що Бог перші 5 днів він творив якісь речі, а потім, аж потім він створив людину. І людину створивши, наприкінці всього він сказав, ось тепер це дуже потужно, дуже класно. Друзі, тому я хочу, щоб ви розуміли, для Бога сім'я це не є порожній якийсь звук. Для Бога сім'я це є величезне благословіння. Можете сказати самі собі, моя сім'я це величезне благословіння. Так, друзі, це є благословіння. Я знаю, що іноді хтось там наводить приклади, що чоловіки з дружиною, вони завжди є не наче кошка з собакою, да? Ну, якщо у вас так, друзі, я хочу вам сказати, можна виправити все. Все можна виправити, навіть це можна виправити. Якщо ви хочете виправити, друзі, станьте перед дзеркалом, торкніться там тієї людини, хто в дзеркалі, кого ви в дзеркалі бачите, ну так от пальцем торкніться і скажи, слухай, змінюйся, щоб твоя сім'я була благословенною.
Це єдина річ, друзі, це єдине, що ви можете зробити. І це те, що потрібно зробити. Але, що я хочу сказати, друзі? Якщо Бог бачить в цьому сенс, знаєте, є такий економічний приклад. Хто знає, що попит завжди народжує пропозицію. Да, дякую, перекладаю в голові. Попит завжди народжує пропозицію. Хто знає про це? То якщо є попит, буде пропозиція. Скажіть, будь ласка, чи користується сім'я шаленою популярністю серед людства? Всі хочуть сім'ю. Всі хочуть створити сім'ю, друзі. Вибачайте, але навіть, можливо, для когось це вже не актуально. Окей, я не проти. Але, в принципі, якщо б вам запропонували або мати гарну сім'ю і гарні відносини, або бути бобулем, що б ви обрали? Звичайно, що нормальна людина обирає сім'ю. Бо сім'я – це завжди, це разом, це класно і так далі. Так от, друзі, Бог створив сім'ю. Чому? Тому що Він сказав, негарно, недобре бути людині одній. Недобре. Тому люди, друзі, вони шукають. Підсвідомо, ми всі шукаємо цих відносин. І це, ну, це є підтвердженням того, що це дійсно був гарний замок. Проте, друзі, є проблема. Чому є стільки викликів і чому є стільки ворогів у сім'ї Божій? Кількість ворогів, друзі, збільшується по мірі того, як ми замінюємо Божий задум відносно сім'ї на свій власний задум. Хтось каже, о, мені потрібен чоловік. Чому? Щоб хтось утримував мою сім'ю, щоб хтось утримував наших діточок, щоб хтось там заробляв гроші і так далі, і так далі. Тобто, бачите, друзі, ми беремо так, беремо Божий задум, перекручуємо, перекроюємо під свій. От, знаєте, трохи під свій. Для мене це приблизно виглядає так. От, наприклад, купили ви якісь там джинси, наприклад, в магазині. І потім такі, ага, їх можна переробити. І ви берете в цих джинсах, розрізаєте тут, розрізаєте тут, розрізаєте тут. Тут ставили щось червоне, тут щось зелене, тут щось коричневе. І потім дивитесь, знаєте, і я думаю, що так людина, яка створила там, наприклад, наприклад, там, Томі Хілфігер, він подивиться на ці джинси, так і скаже, та ні, щось я такого не творив. Так само, друзі, Бог, коли він дивиться іноді на сім'ї, він таки дивиться, мені здається, так, та ні, я такого не творив. Нещодавно ми бачили в Одесі, там десь на пірсі, людина одна така, дивиться, о, як гарно сім'я, потім, а ні, це двоє хлопців там виходять, ну, одружуються один з одним, вона така, ні. Я думаю, що так само Бог дивиться на це, каже, та ні, ну, я такого не творив. Я такого не видумував, не вигадував я такого. Божий задум відносно сім'ї, друзі, він класний. Так от, я б сьогодні хотів поговорити з вами, дати вам 4 прості, дуже прості, на мій погляд, так здається мені, поради, які дійсно допоможуть вам збудувати правильні, нормальні і, на мій погляд, класні такі збалансовані відносини. І так, перше, друзі, перша порада звучить наступним чином. Зрозумій призначення сім'ї. Ви знаєте, якщо ти не розумієш призначення чогось, в тебе проблема. В тебе проблема. Дякую, Юра, що ти так просто. Тобі ще мікрофона не вистачає тільки. Так от, друзі, зрозумій призначення сім'ї. Що означає зрозуміти призначення сім'ї? Якось я пам'ятаю, дружина в мене любить щось збирати. І ми, коли з нею збираємо, є інструкція, знаєте, така, збирати. І ось іноді, от, наприклад, там ікеївська якась, ми там сину молодшому купили кровать, і там ікеївська інструкція. Там все дуже понятно, зрозуміло. Ти береш одну загогуліну, в іншу загогуліну, туди поставив все. А потім ми купили білоцерківський шкаф. Ні, там була інструкція, але краще б її не було. Бо там така інструкція, знаєте, що я вже сидів. Потім кажу, давай ти дивись. В мене вже не вистачає терпіння, нічого. Вона дивилась, каже, я нічого не розумію. Ну, ми зібрали той шкаф, а коли його зібрали, там дві ручки. Ми їх закриваємо, а вони не зачиняються. От просто вони не зачиняються. В общем, взагалом, ми зібрали той шкаф, все правильно, все вірно, нам так здається, принаймні. Але, довелось потім одну ручку прибирати. Вона була лишня. Так от, друзі, знаєте, мені здається, коли ти не розумієш призначення якоїсь речі, треба дивитись в інструкцію, правда? І якщо ви спитаєте, проводили маленький експеримент, можете подивитися, в Ютубі є. Коли ви спитаєте людей, які стоять на порозі РАКСу, тобто організації, яка в нас займається реєстрацією шлюбів, якщо ви їх спитали, чому ви одружуєтесь, тобто в чому причина? І знаєте, 9 з 10 пар, що вони відповіли, як ви гадаєте, приблизно? Я хочу бути щасливим, я хочу бути щасливою. В принципі, в мене дуже просте питання і слушне.
Що тобі заважає бути щасливим? Відсутність дружини? Повір, її наявність точно не зробить тебе щасливим. Відсутність чоловіка? Почекайте 30 років в шлюбі. Його відсутність точно не зробить вас нещасною. До чого я веду? Це не означає, друзі, що це погано бути, мати сім'ю. Ні, це супер, тому Бог її задумав. Але, друзі, в чому є призначення сім'ї? Ми маємо це розуміти. Ось я хотів би вам, щоб приблизно ми подивилися з вами на такий простий, на мій погляд, образ. Давайте відкриємо з вами книгу «Буття», перший розділ, 21 по 22 вірші. «Буття» 1, 21, 22. Написані такі слова. «І створив Бог риби великі, і всяку душу живу плазуючу, що її вода вироїла за їх родом». Господи, що це за мова? Я серйозно. Ну, я після синодального переводу, перекладу російського, я взагалі іноді не розумію. «І всяку пташину крилату за родом її, і побачив, що добре воно». Скажіть, будь ласка, коли Бог створив творіння оці, ну, птахів, там, тварин, це було добре чи ні? Добре. Давайте дивитися 22-й вірш. Що Бог робить далі? «І поблагословив їх Бог, кажучи: плодіться і розмножуйтеся, і наповнюйте воду в морях, а птаство нехай розмножується на землі». В мене до вас питання, чи роблять тварини і птахи оце? Дуже добре роблять, правда? Іноді ми робимо погано, ми знищуємо деякі види, тому в нас є червона книга. Але, в принципі, вони роблять, вони почули Бога, вони почули благословіння, і все в них окей. Чому? Тому що це, друзі, призначення для, вибачайте, призначення для тварин. Призначення для тварин, друзі, вони його почули, вони його зрозуміли, вони його виконують. Давайте тепер прочитаємо книгу «Буття», перший розділ, 27-й вірш. Лише 5 віршів по тому. Що ми читаємо? «І Бог на свій образ людину створив, на образ Божий її він створив, як чоловіка, так і жінку створив їх». Що ми бачимо? Ми бачимо, друзі, такий самий процес, який ми бачили в 21-му вірші, правильно? Процес чого? Створіння. Тобто він створив. Супер. Далі. «І, дивіться, знову, і поблагословив їх Бог, і сказав Бог до них: плодіться і розмножуйтесь, і наповнюйте землю». Вам нічого це не нагадує? Друзі, ті самі слова Бог промовив до кого? До тварин і птахів. Послухайте, зараз хтось каже, ну так, а що тут такого, ми ж маємо теж робити це. Послухайте, але ж це не все. Там, якщо ви помітите, якщо ви будете уважно досліджувати той 22-й вірш, ви помітите, що в 22-му вірші на цьому призначення, благословіння Боже, воно закінчується для риб та птахів. Але чомусь багато людей, які створюють сім'ю, вони, створюючи сім'ю, вони підсвідомо розуміють, вони так собі міркують. Ми зараз одружимось, ми збудуємо хатинку, ми будемо там щось, там обставимо цю хатинку, потім народимо діточок, потім ті діточки зростатимуть, потім у нас буде повна хата і так далі. В мене питання, скажіть, будь ласка, ластівки будують домівки? Чим ви відрізняєтесь від ластівок тоді? Ластівки народжують діточок? Так. Вони їх зрощують? Так. Вони їх годують? Так. В чому відмінність? В цьому немає. Але для багатьох сімей, друзі, це і є, в принципі, призначення сім'ї. В принципі, для багатьох сімей, коли вони одружуються для того, щоб робити це разом. Бо разом що? Дешевше. Цікавіше. Дешевше. Вони роблять сім'ю, бо будувати хатинку разом, зростати діточок. Ну, хтось скаже, ні, це не так. А то тоді, чому при розлученні вони ділять? Опа. А чому аліменти вимагають, друзі? Насправді, вибачайте, але насправді підсвідомо. Кожна, для багатьох, на превеликий жаль, для багатьох сімей це є мотивація. Ну, така, от, знаєте, вона така таємна трошки, вона завуальована, ніхто не каже. Я буду з тобою у день видачі зарплати і у день віддачі цієї зарплати мені. Я обіцяю бути тобі слухняною, щоб ти віддав мені всю зарплату, і неслухняною, щоб ти наступну віддав. Бо знаєш, що я потім стану слухняною. Так, бачите?
Це неправда, да? Це гріх і анафема. Ні, друзі. І дивіться далі. Плодіться, розмножуйтесь, наповнюйте землю. Оволодійте нею і пануйте над рибами морськими, над птаством небесним, над кожним плазуючим живим на землі. Друзі, ось у чому відмінність. Друзі, і там було творіння Боже. І там ми бачимо благословіння Боже. І там ми бачимо, що ці благословіння, воно дуже схожі, але є оця відмінність. Два слова лише, друзі. Володіти і панувати. Оволодіти і панувати. Володіти і панувати. Друзі, в цьому є відмінність. Зрозумійте, сім'я, вона створена так, в ній є народження дітей. Так, в ній є насолода. Так, в ній є якісь відносини. Так, в ній є допомога. Але це не є призначення сім'ї. І коли, друзі, ми замінюємо Боже призначення сім'ї, ми замінюємо на своє бажання або на своє бачення сім'ї, у нас, нам дуже складно стає збудувати правильні відносини. От давайте, наприклад, я вам даю дуже простий приклад. Є тут одружені жінки. Є. Хто з вас хотів би, щоб ваш чоловік проводив з вами якомога більше часу? Ну, більше часу проводив з вами. Класно було, правда? А хто б з вас хотів, щоб він заробляв ще більше? В мене просте, слушне чоловіче питання. Як це поєднати? Я цього не розумію, друзі. Але, слухайте, якщо ви прочитаєте перші три благословіння, плодіться, розмножайтеся та наповнюйте, друзі, то зрозумілим стає, так, це через, ну, з допомогою грошей, але в мене питання, як у чоловіка, як це зробити? Ну як? Ну я ж не можу бути і там одночасно. Це ж неможливо. Ми не розуміємо, як це зробити. Жінки кажуть, ні, ти не розумієш, просто приділяти трошки більше уваги. Та як її приділяти, коли ти приходиш ввечері додому? А, балансу немає. Який баланс, друзі? Ну, де його знайти? Я он вчора там трохи треба було щось вдома зробити. Я зробив. Я після цього, так, знаєте, сиджу. Благо, що сім'я поїхала у відпустку. Півгодини сиджу так, от і в стінку дивлюсь просто. Я нічого не хочу. Бо, ну, напагався так, що мама дорогая. Але треба ж це зробити? Треба. А як після цього? Я не розумію. Так от, друзі, в чому секрет? Давайте я поділюсь з вами вже так, розкрою інтригу. І так, друзі, призначенням сім'ї ніколи не було лише розмноження, бо це можуть творити і звірі, і птахи, і, до речі, роблять це непогано. Істинним призначенням, друзі, є володіти і панувати. Це є виключне призначення для сім'ї від Бога. Що це означає? Давайте я вам розтлумачу дуже простими словами. Ось я записав. Призначення сім'ї було, є і має залишатись поширення Божого володарювання через виконання його задуму в сім'ї. Тобто, дивіться, я сам підкорююсь Божому, Божій істині, і я будую свою сім'ю згідно Божої істини, і я вивчаю і зрощую діточок в чому? В цій Божій істині. Скажіть, будь ласка, чи через це може впливати, або чи це впливає на людей, які знаходяться навколо нас? Таким чином, друзі, я, слухайте уважно, коли я роблю це в сім'ї, це поширює Боже володарювання на землі навколо мене. Дуже просто. Ну що ж тут не зрозуміло? Давайте ще раз, друзі. Можна наступна там ідея? Я написав. Ми зростаємо самі в істині, ми виховуємо дітей в істині, і ми являємо оточуючим життя в істині. Ось в чому призначення в сім'ї. Слухайте, пташки, вони мають розмножувати, щоб у нас з вами була їжа. Рослини, вони розмножуються для того, щоб у нас з вами була або повітря, да? Ну, фотосінтез, там, зелений і так далі. Друзі, ми не були створені для того, щоб лише розмножуватись. Послухайте, сім'ї, які цього не розуміють, вони, ми так розмножились, що зараз, хто чув про цю ідею там, золотого мільярда? Зараз думають, розмірковують над тим, як трохи, ну, затормозити, пригальмувати цей процес розмноження. Бо скоро ресурсів, розуміють, не вистачить на людей. Так, друзі, питання ж не в ресурсах. В чому питання тоді? Питання в тому, наскільки ми поширюємо це. Я вам наведу дуже такий простий приклад.
хтось там в маркетингу, в рекламі, поправте мене, якщо я десь там помилюсь, прорахували, що якщо ми беремо квадратний корень з кількості населення, яке населяє, ну, яке мешкає на якійсь території, і оця частина людей, наприклад, в Києві, хтось може взяти калькулятор, якщо в когось є, квадратний корень, наприклад, з там 4 мільйонів, 4 мільйони людей в Києві приблизно. Скільки буде це квадратний корень з 4 мільйонів? Ну, я розумію, що 2 там, але просто кількість там 20 тисяч або 200 тисяч, я не знаю точно. Ну, 2, так, давайте, 24 мільйони, ні, значить 2 тисячі. 2 тисячі людей. Друзі, 2 тисячі людей. Насправді це не дуже багато. Просто беріть 2 тисячі, помножте на 2 тисячі. Там 3 нулі, там 3 нулі, додаємо, буде 6 нулів, і там буде 4. Все. 2 тисячі. Друзі, тобто потрібно всього лише 2 тисячі людей, 2 тисячі людей, які щось разом почнуть робити для того, щоб пішли зміни. Наприклад, друзі, візьміть, ну таким чином формується так званий вплив. Вплив. Тобто є впливові люди, є люди-інфлюенсери, їх називають. Ось ці інфлюенсери формують своє оточення, фоловери, і вони, впливаючи на це оточення впливає на всіх. Тому, хто пам'ятає, 2 роки тому дівчата почали ходити з зеленими волосами. Хто пам'ятає це? Знаєте чому? Білі Айліш. Ви ніколи про це не задумувалися навіть. Білі Айліш, вона пофарбувала собі зелене волосся, і всі почали ходити з зеленим волоссям. Увесь світ, друзі, скажіть мені, будь ласка, чи впливає вона? Впливає. Так, негативно, але ж впливає. Впливає. Так от, друзі, Бог створив сім'ю для того, щоб в цій сім'ї ми будували, самі зростали в істині Божій, зростали в відносинах згідно істини Божій. І наших діточок вирощували, зрощували в цій істині. І таким чином ми можемо впливати на оточуючи нас світ, світ навколо нас. Ну, послухайте, друзі, хто, давайте так, жіночки, потай, хто з вас таких робив? Дивись, як Коля робить. Дивись, так от треба робити. А так, як ти робиш, не треба робити. Хто з вас говорив такі слова своїм дітям? Всі ви знаєте, що говорили. Чому? Тому що ви бачили приклад. Гарний, нормальний, непоганий приклад в житті того Колі. Але в мене питання, а хто ж його виховав так? Мама і тато. Мама і тато виховують, і дитина впливає таким чином. Друзі, ось в чому є призначення сім'ї. Призначенням сім'ї ніколи не була, не є і не може бути насолода тебе. Тому що якщо ми візьмемо сім'ю для цього, друзі, ми її спустошуємо. Це так само, як у вас, наприклад, ви все життя копили гроші, наприклад, там 15 років у вас була копілочка, ви туди складали, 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 а потім ви кажете, ця копілочка для того, щоб забезпечити мені все моє життя. Ви ж розумієте, що одного дня, якщо ви не будете працювати, вона що? Спустошиться. І коли вона спустошена, що? Який, скажіть, будь ласка, від неї сенс є? Жодного немає з нею від цього сенсу. Так от, друзі, так само і сім'я. Сім'я не для того, щоб використати один одного для власної насолоди або власної якогось там, ну знаєте, збудови або корисності. Ні. Сім'я, друзі, ще раз, це для того, щоб опанувати владу Божу над собою, прийняти цю владу, зростати в цій владі і потім поширювати цю владу через свою сім'ю. Хтось на це хоче сказати амінь? Друзі, якщо ви вступаєте в сімейні відносини і ви не розумієте цього, то, скоріш за все, ви будете використовувати сім'ю не за призначенням. Ну, така от річ. Хто пам'ятає, як цей фільм називався, пам'ятаєте, коли вони золото знайшли там? А, раз на раз не приходиться. Пам'ятаєте, як він взяв золото там і горіх і колі? Воно ж важке. Ну, може, можна. Друзі, так само і сім'я. Ми беремо її і інколи ми використовуємо її просто не за призначенням. Так не має бути, так не мало бути. І ми маємо це змінити. Тому перше, друзі, перше, ще раз, перша порада, дуже проста. Перша, зрозумійте призначення сім'ї. Усвідомте, порозмірковуйте над цим, задайте собі запитання, а навіщо я? Послухайте, у вас відпадуть багато претензій, які є у вас, можливо, у вашій сім'ї, у вашій родині. У вас просто вони відпадуть. Тому що не треба, слухайте, ну навіщо пиляти того чоловіка, якщо він, я не кажу, що не треба працювати, треба працювати. Але хто читав, пам'ятаєте, сказка про золоту рибку? Вона ж його добила. Вона ж його замордувала, вибачте.
і саму себе. Так не має бути. Друзі, сім'я для іншого. Сім'я для іншого. Вона мала сказати, коли він їй сказав, слухай, ми вже отримали нашу будівлю, давай будемо вдячні, давай зробимо щось інше для інших людей добре. Давай будемо ділитись, давай будемо запрошувати сюди людей, наприклад, які не мають сьогодні домівки, давай будемо запрошувати, давай будемо ділитися з ними тою любов'ю, яку ми отримали, тим благословенням, яке ми отримали, давай ділитися цим. Скажіть, будь ласка, яким би було закінчення цієї історії тоді? Трошки іншим, правда? Так не було. На жаль, ця історія так не закінчується. Друге, друзі, друга порада. Ой, зараз буде, я знаю, зараз каміння полетять. Але що зробиш? Ви не знаєте, тут є енергетичний екран. Можете кидати скільки завгодно. І так, друзі, друга порада. Друга порада. В сім'ї навчись думати не про себе, а для нього або для неї. Я не помилився, друзі. Я тут мало, хтось скаже, тут про неї. Ні, не про неї, а для неї. Або для нього. Ще раз, в сім'ї треба навчитись думати не про себе, а для нього або для неї. Так от, друзі, давайте зараз спробуємо. Це, до речі, дуже важлива звичка, навичка, яку ми маємо опанувати. Скажіть, будь ласка, в житті людини хто має бути на першому місці? Бог. Тому що він творець, правда? Він творець, я його створіння. Творець більший за творіння, правда? Ну, тут ніхто не сперечається з цим. Окей. Тепер, скажіть, будь ласка, чи навчилися ми, знаючи, що Бог має бути на першому місці, бути самі на першому місці, а Бог трохи почекає? В нього ж претензій немає? Немає. І от таким чином, друзі, дуже часто, досить часто люди потрапляють в оману. Я б сказав так навіть, самооману. Нам здається, що ми кажемо, що все правильно робимо, в нас начебто все окей. Знаєте, іноді приходить до нас сім'я, буває так, на консультацію. Приходить, і вони починають розповідати, в нас і тут проблеми, і тут проблеми, і тут, і тут. І якось я, наприклад, кажу там жінці, слухайте, ну ви ж розумієте, що треба робити отак, отак, отак. Відповідь, слухайте уважно. Так я так і роблю. Я кажу, окей, якщо б ви отак, отак, отак робили, у вас було б оце, оце і оце. Да. А говорю, а що у вас? А у нас все не так. Я кажу, то може ви не так робите щось? Ні. Я роблю все, як ви сказали. Хтось бачив, як роблять... Давайте я вам розкажу, якось було в мене. Якось я приїхав, в Африці був. І я приїхав, хтось... Їли стейк. Хто знає, така штука є? Тібон стейк. Це отака косточка. Є така косточка. Т-образна. В тілі... корови, яловичина. Отака Т-образна косточка. Я пам'ятаю, був я в Африці, і такий дивлюсь, ну, знаєте, там куча незнайомих якихось там блюд. О, тібон стейк. І я дзвоню, кажу, можна, будь ласка, мені тібон стейк? Окей, все. 15 хвилин вони приносять. Я таки, знаєте, там накрити, такою кришечкою круглою. Я відкриваю. Там просто набір кісточок. Я щось пробував там, колупатись, ну, в принципі, я не звик так, ну, там, жалітися, щось, але думаю, ну, просто, ну, це ж, ну, ладно, якби там половину хоча б з'їв, окей, я б заспокоївся, я нічого не можу з'їсти, там просто масли і кості, все. Я їм дзвоню, кажу, слухайте, я замовляв тібон стейк, вони кажуть, так, тібон стейк. Я кажу, ні. А можна, будь ласка, сюди повара? Приходить повар, я кажу, я замовляв тібон стейк, він каже, так, це тібон стейк. Я кажу, ні, це не тібон стейк. Потім до мене починає доходити. Я кажу, а ви бачили колись тібон стейк? Він каже, так, бачив. Я кажу, давайте дивитись. Відкриваю інтернет, відкрите, написано T-bone, це Т-косточка стейк. Там отака Т-косточка, із двох сторін там два шматка м'яса, великих. Я йому показую, кажу, дивись. А тепер дивись. Я кажу, це різні речі. Знаєте відповідь його? Я не знаю, але в нас отакий тібон стейк. Так от, друзі, проблема в чому? Друзі, слухайте, ми всі кажемо, що у нас все правильно, але чомусь проблема. Чому? Є дуже корисна порада. Неможливо збудувати взаємовідносини з людиною, яка у цих відносинах думає про себе насамперед. Це неможливо, це апріорі, це неможливо. Це так само, як, наприклад, на болтик 10 мм неможливо накрутити гаєчку 3 мм. Неможливо.
Воно не накручується, вибачайте. Це так само, як ти не можеш взяти, наприклад, зробити кораблік. Кораблік цілковитого каменя без внутрішніх пустот. Поставити його на воду і сказати, він зараз попливе. Він не попливе. Що з ним відбудеться? Він потоне. Так само, друзі, неможливо збудувати сім'ю з людиною, яка насамперед думає про себе. Чому, друзі? Бог замислив сім'ю, слухайте зараз уважно, лайфхак від Бога. Бог замислив сім'ю, щоб в сім'ї або чоловік, або дружина завжди вам нагадували, що ви не Бог. Що ви не на першому місці. Правда? Як тільки він починає про себе, вона йому тут же тук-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 
Тобто, так, ти бос, але ти не бос. Так, ти головний, так, ти голова нашої родини, але ти не бос. Чому, друзі? Бог створив це таким чином, щоб ми їй, а вона нам, нагадувала про те, що в сім'ї треба думати насамперед про кого? Точно не про себе. А треба жити для когось. Для кого має жити християнин? Правильна відповідь? Для Бога. А живемо ми? І ось тому в родині, друзі, як тільки ти починаєш порушувати цей баланс, в тебе виходить Вуді Вудпекер. І починає тобі... Для чого? Це тобі має звільнити. Це має звільнити тебе від того, що ти робиш. Якось є така книга чудова, вона іудейська трохи, але ну, мені подобається. Вона називається, можливо, хтось читав, це Равін один, Шалом Аруш, «Сад міру». Ніхто не читав? «Сад міру». Така цікава книга, і він там трохи так, знаєте, з погляду старого заповіту, він приносить такий приклад. Хто з вас знає, що чоловік має бути чоловіком лише однієї дружини, правда? Ну, ми знаємо про це. І він каже, йде, наприклад, чоловік в день, йде і дивиться, а, яка гарна дівчинка, у-у-у-у. Не говорить нічого, просто сам собі так думає всередині. Він приходить додому, і знаєте, що його, скоріше за все, там очікуватиме? Дружина, яка починає йому виносити мізки. І він такий, та за що це мені, за що це мені? А якби він почув Бога, Бог би йому сказав, слухай, я роблю це, бо я хочу тебе трошечки... повернути на шлях. Ти не туди почав дивитися. Послухайте, друзі, Бог завжди знайде шлях, яким чином тебе повернути на цей шлях. Так само він поміщує нас в церкву. Хто з вас, ну, супермен по своїй собственній версії? Ось ви приходите до церкви, і тут вам інший супермен каже, ти не такий вже Костік і супермен. І Костік такий, а що це ви не вважаєте мене суперменом? Ні, просто та людина теж себе суперменом вважає. Так от, друзі, єдиний шлях, як ми можемо збудувати нормальні відносини в церкві, це що зробити? Припинити жити для і піклуватись лише про себе, а почати жити для інших. Друзі, коли ви живете для інших, обов'язково Бог знає, як це повертати. Тому друга порада. Хочете збудувати нормальні відносини, друзі? Таким чином Бог зцілює тебе від хворобливої любові до себе і формує чудову атмосферу в родині. Ви знаєте, що любити себе треба, а в деяких людей ця любов, вона стає хворобливою. Аж занадто любимо себе іноді. Третя порада проста. От зараз, мені це подобається, зараз розійдусь вже, поїхали. І так, навчіться бути ввічливими в родині. Хто знає, що таке слово ввічливий? Пастор Ваня говорить, без поняття. А що таке бути ввічливим? Хто скаже? Наведіть мені приклад ввічливості. Дякую, будь ласка, перепрошую, до побачення, я так радий тебе бачити, я тебе люблю. Як в українських родинах, знаєте, я сидів так, принеси мені чаю, зроби мені це, дай мені, сходи, ти винний, ти винна. Друзі, в мене, ну, вибачте, в мене такий, знаєте, когнітивний дисонанс. Я коли чую, як розмовляю, знаєте, дружина з чоловіком, дружина розмовляє. Куди ти це поклав? Після цього вона хоче, щоб він підійшов, її обійняв і сказав, я тебе так люблю. Та послухайте, він же ж не знає, в який момент вона скаже, її замкне знову. І звідки йому знати? Вибачте, але ж вона потерпівша.
Вони ж 220 рендомно включаються, ви розумієте? А хто хоче жити так, скажіть? Скажіть, набагато, ну, наприклад, якщо я підходжу, говорю, Саш, будь ласка, ти міг би це зробити? Мені дуже треба. Саша каже, окей, да, без питань. Він зробив, я кажу, дуже дякую. Скажіть, будь ласка, вам нравиться, ну, вам подобається така послідовність дій? А давайте інша послідовність дій. Слышь это, іди і делай, быстро. А волшебне слово, бігом. Он приходит такой, ну що сделал, да. Ну, от і все, щоб ти понял. А така послідовність дій вам подобається? Знаєте, мені іноді люди пишуть смски. Смски починаються, зазвичай смски починаються так. Пастор, мені треба, дайте мені те-то-те-то. Я зазвичай людям, тому що я їх люблю, я пишу, доброго дня, як твої справи? Чи все в тебе добре в сім'ї? Відповідь. Так, все добре, дайте мені номер телефону цієї людини. Я пишу, якщо я дуже-дуже розумію, що мені треба допомогти цій людині, я пишу, слухай, а в мене теж все добре. І з сім'єю все нормально. Відповідь. Так що там з телефоном? Мені просто, друзі, в мене питання, просте дуже питання. Як ви намагаєтесь побудувати сім'ю? З ким? Ну, чоловіки, послухайте уважно. Чоловіки, слухайте зараз уважно. Всі жінки спочатку слухають, як ви до них говорите і звертаєтесь, а потім вони розуміють, що ви намагаєтесь їх спитати. Тому, коли ти кажеш, принеси мені, у відповідь ви одержите, вибачайте. І нічого в цьому ненормального немає. Тому що, як ти, так і тобі. Скажіть, будь ласка, чи треба бути ввічливим в родині? Іноді хлопці, вибачайте, пастор, ми з репцентру. Я кажу, так, а ви родину хочете створити? Да. Тоді це не має значення. Ви маєте змінюватись. Друзі, якщо ти дійсно хочеш побудувати щасливі відносини, от я записав тобі так. Кому з вас доводилось чути, як сваряться люди? Кому доводилось чути? Чули? А ви ніколи не задавали питання, чому вони сваряться? Тому що найчастіше люди невдоволені вашою поведінкою. Одні невдоволені поведінкою інших. Скажіть, будь ласка, що робить ввічливість? Ввічливість несе в собі змогу нейтралізувати можливу шкоду від образи. Послухайте, якщо ти спитав щось незручне людини, але це ти зробив ввічливо, друзі, ввічливість нейтралізує важливу образу. І що ти отримуєш в сім'ї? Менше ссор, конфліктів і скандалів. А якщо ти в сім'ї, йди сюди, на, зроби. Я тобі вже 30 раз говорила. Не знаю, приклади в мене такі. Я прям не знаю чому. Я взагалі не знаю чому. Знаєте, як то кажуть жінки, щось мені таке йде. Щось таке йде мені. Так от, друзі, ввічливість, послухайте, ввічливість не коштує багато, але її вартістю є благословенне і щасливе сімейне життя. Воно нічого не коштує, правда? Скажіть, будь ласка, сказати дякую, скільки коштує? А хто розуміє, що це варте? Чого це варте? Дружби, відносин, розуміння. Скажіть, будь ласка, чи варто бути ввічливим? Коли? Я написав так. Прості слова. Перепрошую, вибач, дякую, будь ласка. Чи є в тебе така можливість? Погодьтесь, це звучить набагато миліше, ніж дай мені, принеси, зроби, відкрий, ти винний, ти винна. Погодьтесь, друзі, це ну, іншим чином. І четверте, друзі. От зараз я хочу, щоб ви трошки вже до цього моменту, я вже так розумію, що ви зі мною вже почали погоджуватись, у нас нормально з вами так відбувся місточок такий, да, збудувався. Є місточок? Ну, Даша, вибачай, що за жінок, ну, все нормально, да. Ти потім,
каменюку викинеш там. Так от, друзі, четвертий пункт зараз, він дуже важливий, почуйте його. Четвертий пункт, друзі. Ти не можеш бути завжди правим або правою. Друзі, ось це проблема, це прокляття сьогоднішніх сімей. Це прокляття сьогоднішніх сімей. Ми приходимо у відносини, тому що ми знаємо, як. Ми знаємо, як. Концепція «я завжди прав або права, і я знаю, як краще» є хворобливим викривленням першого пункту. І воно завжди містить в собі концентрат пихатості, егоїзму, низької самооцінки і завищеної думки про самого себе. Друзі, знаєте, хто говорить «я правий»? Та людина, яка потенційно для неї дуже боляче виявитись неправим або неправою. Для неї боляче. Вона здатна зруйнувати відносини, знаєте, задля чого? Щоб залишитись правим або правою. Вона здатна на це. Їй все одно. В чому корінь такого, друзі? Корінь такого. Низька самооцінка та завищена я написав, як це? Думка про себе. Завищена думка про себе. Тобто, я розумію, що 100 метрів я не бігаю за 9,4. Але я буду відноситись до всіх так, наче я бігаю за 9,4. І я буду всім пояснювати, що як треба бігти, щоб бігти за 9,4. Питання. Так ти що, бігаєш за 9,4? Ні. Знаєте, є така слушна, цікава комерційна притча. Неканонічна притча. Дзвонить один тренер по бізнесу іншому бізнес-тренеру. І каже, слухай, як заробити мільйон? Каже, зараз я тобі розкажу. Він відповідає, та я сам тобі розповісти можу. Я ж можу, як заробити. Друзі, послухайте, не треба бути правим, бо якщо ти завжди правий, друзі, от, ну, знаєте, от, я бачив деяких людей, якось мені так вдалося, ну, пару разів я там буквально був, я ходив молитись там за одну людину, пару разів я був у лікарні Павлова, хто знає в Києві, що таке лікарня Павлова? О, друзі, там Наполеони, і от він каже, я Наполеон, і знаєте, він завжди правий. От там люди, вони завжди праві. Так от, чи здатна людина знати все і бути завжди правою? Питання. Ні. А чому тоді люди так себе поводять? Таким чином вони захищаються. Вони всередині слабкі. Їм дуже боляче і для них дуже болісно виявитись, що вони щось не так в них. Вони не можуть цього зробити. Тобто цілком природньо, друзі, що простіше керувати іншими, коли ти правий і ти задаєш курс цьому. Погодьтесь. Скажіть, будь ласка, ну, правда ж це? Якщо ти правий, а всі неправі, легше керувати тоді людьми? Та без питань. А як керувати, коли ти приходиш, кажеш, слухай, я не знаю цього, але ми можемо разом з'ясувати з тобою. Скажіть, будь ласка, що таким чином відбувається? Залучення, заохочення іншої сторони до спільної праці. Скажіть, будь ласка, внаслідок спільної праці, що відбувається? Побудова взаємовідносин. Знаєте, я вчора готував, дружина поїхала, вчора готував, намагаюся так, ну, не примітивно готувати, я вчора готував салат з хрустящими баклажанами. Вибачайте, не знаю, як це буде українською. Хрумкі баклажани. Ну, коротше, такий цікавий салат, прикольний. І знаєте, я взяв... Я не знаю, з якої кухні світу це, можливо, там грузинська, я не знаю звідки. І знаєте, я подивився один такий, як я обирав, чесно кажучи, обирав так, бо в мене не було багато інгредієнтів, я обрав перше, найкоротший, який був на Ютубі, і там, де було менше інгредієнтів, якщо чесно. Ну, баклажани в мене точно були, слава Богу. І я таки думаю, зроблю. В мене питання, як ви гадаєте, якби людина з тієї країни, звідки походить цей рецепт, якби вона подивилась на мій салат, що б вона сказала, скоріш за все? Ти робиш неправильно. Але знаєте, що я вам скажу? Мені взагалі байдуже. Бо я так ласував їм вчора. Мені так сподобалось. Мені здається, що саме таким він і має бути. Але, коли ти у колективі, ти спробуй тільки сказати, що він так робиться. Що ти почуєш, скоріш за все? Чому ти не правий? Знаєте, чому в сім'ях, друзі, частіше за все буває розлад? Ти не так прибираєш, ти не так закрутив, ти не туди поставила, ти не те зробив, ти не так. Що ми говоримо? Ми намагаємося сказати, ти тупий, а я ні.
Ти трохи тупенька, а я взагалі ні. Скажіть, будь ласка, як збудувати ці відносини? В такому, ну, як? Якщо всі навколо тебе тупенькі. В мене лише одне питання. Як ти такий розумний серед таких тупеньких опинився? Як ти такий розумний обрав собі з усього світу найтупіших людей? Ти серед них. Лукавий і лінівий раб. Так от, друзі. Слухайте уважно. Кожна людина була створена за образом Божим і вподобою. Не ти, а кожна людина. І знаєте що, друзі? Кожна людина, вона по-своєму розумна. Хтось хоче сказати на це амінь? Просто її розум відрізняється від твого. І якщо ти хочеш дійсно співпрацювати, ти маєш завжди навчитися не бути правим або бути правою, а ти маєш навчитися будувати відносини із всіма. Ось і все. Вчись. Отакі, друзі, дуже прості 4 поради. І я хочу закінчити одним місцем із Біблії. Давайте відкриємо, будь ласка, Філіппіян, 2 розділ, 3 вірш. Посилання до Філіппіян, 2 розділ, 3 вірш. Що тут написано? Не робіть нічого підступом або з чванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Дорога церква, я хочу звернутися сьогодні до нас з вами. Так, сьогодні в нас була проповідь відносно сімейних відносин, але я хочу перенести це і сказати навіть на церкву, навіть на відносини з братами або сестрами, з іншими, в служінні, в домашній групі, будь-де, друзі, будь-якому колективі, навіть в своїй сім'ї, навіть на роботі, там, де ви працюєте. Якщо ви дійсно хочете побудувати з кимось здорові, адекватні, нормальні відносини, знаєте що? Візьміть ці 4 пункти, друзі, і трохи проаналізуйте себе у світі цих 4 речей. А потім візьміть цей вірш, друзі, і намагайтеся зрозуміти, що означає відступ або чванливість. А потім намагайтеся зрозуміти, чи в кожній ситуації ви намагаєтесь поставити себе і бути меншим, аніж інші. Або ви намагаєтесь, навпаки, бути трохи більшим. Ну, не сильно, але трошки. Я думаю, що над цим треба порозмірковувати, так? Давайте схилимо наші голови зараз і помолимо, щоб Господь дійсно допомагав нам. Бо тільки Він здатний змінити нас. Дорогоцінний Батько Небесний, ми дякуємо знову і знову, ми дякуємо Тобі, Боже. Спасибі Тобі за те, що Ти сьогодні поруч із нами. Спасибі Тобі, Боже, за те, що Ти тримаєш нас в своїй руці. Ми вдячні Тобі, благословляємо Твоє ім'я, благословляємо Тебе, Боже наш. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти ніколи не полишаєш, Ти завжди поруч із нами, Господь. І сьогодні, під час цієї проповіді, Боже, я знаю, що Ти торкався серця кожного з нас. Я прошу Тебе, дорогоцінний Дух Святий, Ти нагадай нам ці уроки, якими Ти сьогодні намагався торкнутися наших сердець. І торкаючись наших сердець, Боже, зміни нас. Зміни нас, змінюй наші відносини. Змінюй наші сім'ї, змінюй наші відносини з друзями, з оточуючими, з братами, з сестрами, Господь, в цій країні. Змінюй нас, Господь. Ми просимо Тебе, дорогоцінний. Мир завжди краще, поганий мир завжди краще гарної, доброї війни. Я прошу Тебе, Господь, навчи нас не воювати в сім'ях, а жити в мирі і злагоді. Навчи нас, Господь, вчи нас цьому, міняй нас в цьому, Господи. І наступного разу, коли ми будемо дивитися у дзеркало, Господи, дай нам побачити самих себе і наші якісь недолугості, Господь. Але не дай нам бачити знову, які ми класні. Дай нам бачити, Господь, наші реалії і бачити Тебе славного. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.